У 2014 році на площі Соборній біля меморіалу десанту Костянтина Ольшанського свій табір розмістили учасники Миколаївського антимайдану. Тут на братській могилі грали у футбол. Аж поки 7 квітня 2014 року учасники Миколаївського майдану не знесли намети прихильників Росії. Сьогодні тут відзначають 5-ту річницю від тих подій. На площі Соборній збираються учасники подій 5-річної давнини. Олександр Янсен, лідер народного ополчення 2014 року у Миколаєві, говорить, пам'ятає той день по хвилинах. Ми просто вийшли і дали їм, поставили, точніше, ультиматум і сепаратистам. Ми просто вийшли і дали їм відсіч. Поставили ультиматум сепаратистам, або вони йдуть, або ми їх просто звідти винесемо, в той спосіб, як вийде. На той момент було приємно, що зібралась гарна команда, понад 600 людей, які добре розуміли, цей день може бути для нас рубежем. Або завтра сюди війдуть російські танки, як вони обіцяли, якщо ми їх знесемо, то тут будуть російські війська. Або ж таки в нашому місті буде тихо та спокійно. Учасник Миколаївського майдану Юрій Діденко каже, 7 квітня отримали інформацію, що будівлю обласної ради штурмуватимуть. Прозвучав заклик, що необхідно знищити антимайдан. Ясно, в хід пішли і дубки, і всякі речі, і бійки почалися. Ну і після того, як вже був зачищений антимайдан, всі бачили, що там була і зброя, і різна заборонена література на той час. Навіщо, за підрахунками поліції, зібралось 50 чоловік. Почали з виконання гімну. Слава братям українцям, усміхнеться доля. Учасники віче поділились спогадами, вистроїли колону та рушили ходою вулицею Соборною. Ходу завершили біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там відбувся молебень та покладання квітів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.